Привет, братва! Все, рады всіх вітати на нашому каналі. Сьогодні, короче, з самого ранку проснувся. Ну як з самого ранку? Короче, працював довго. Був тяжкий трудовий тиждень і я вітаю. У нас уже маленька банда. У нас уже завалило за 110 подписчиків. Це уже от. Це респект, це уважуха людям, які реально підтримують, реально дивляться мене. І взагалі це дуже приємно, тому що ми за місяць, ось до місяць буде через пару днів каналу. Я засніму крутецький відос, я просто приїхав з командировки, я думаю, все-таки я зараз швидко ці всі нюанси пороблю, швидко запиляв відосик, щоб ви не казали, що відосики не пиляю, тому що, ну, блін, слишком. Ну, кстати, пишіть в коменти, чи інтересно вам по роботі, я був тиждень відрядження, ми там працювали над сушкою, ну, це такий момент. Так що я дуже вдячний, що ви підтримуєте мене і мою малишку теж. Тримаєте. Я бачу, що вам відосики. Дуже, звісно, зайшли про машину, але я думаю, юмор і ще раз юмор. Сьогодні в мене такий відосик є, звісно, пилянуло мене про те, що начальник. Що всі начальники козли. Ну, це буде запиляний відосик. Я думаю, сьогодні вечором запилю, завтра його закину. Тому ще раз всім дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь. І я дуже радий, що у нас вже за 110. Це вже маленька банда. Це просто круто. Став лайк. І підписуйся на канал. Па-па.